На цих плантаціях ще декілька років тому були колгоспні сади, та останні десятиліття вони не плодоносили і фактично ніякої користі від них не було. Тут був сад запущений, погана була розпайовка тут в тому, різали хто хотів, той різав. Ну, возили, а нам оставили пеньки. Пеньки і за 20 років що могло бути тут? Заросло. Просто невозможно. Тепер на господарстві висадили кілька сортів ягід. Землі, на які їх вирощують, за словами підприємців, взяли в оренду, заключили договори з місцевими жителями. І наступні 33 роки вони її використовуватимуть під ягідівництво. Супротиву з боку місцевих не було. Люди не проти одержувати плату за свої паї, якими вони практично не користувалися. Така ж справа і з державою. Супротиву не було, але й підтримки також. Ну, моє бачення, перше, це держава не повинна мішати людям, які хочуть, які можуть, які займаються, які працюють на землі. Це перше. Друге, держава повинна, ну, як мінімум, гарантувати, чи це не врожай, чи це якісь погодні умови. Ну, підтримка, якщо вона буде, то це буде тільки плюс. Не тільки великим підприємствам, але й малим також. А байдужість чиновників, як державних, так і місцевих, до розвитку садівництва і ягідівництва вже коштувала країні і на 1 мільйон гривень. На сьогодні в Україні стабільно скорочуються площі під плодоягідними насадженнями у плодоносному віці. У 1995 році вони становили 637 гектарів, у 2000-му – 378 тисяч, у 2010-му – 223 тисячі, у 2015-му – вже 206 тисяч гектарів. А колись, за статистичною довідкою, Української РСР була найбільшим виробником плодів і ягід серед усіх республік колишнього Радянського Союзу. Однак з якими проблемами зараз зіштовхуються виробники, фермери і що перешкоджає розвитку садівництва лохини на Закарпатті? Вони казали так, що ми не плануємо зараз закладати. Це переважна більшість. Тобто порівняно з іншими роками, коли була державна підтримка, вони закладали. Зараз вони кажуть, ми не плануємо закладати. Але якщо буде підтримка, то на сьогоднішній день, то звичайно ми будемо закладати. Тому що в першу чергу перешкоджає, це підтримка. Оскільки ці саджанці продають хто попало, багато хто не слідкує за тим, чи вірус, чи заражений він вірусом, чи це безвірусний матеріал. Зокрема, в Україні взагалі не існує жодної правової бази щодо контролю за поширенням сортів плодових і ягідних культур. Члени асоціації «Укрсадпром» усіма можливими способами намагаються запобігти занепаду садівництва та ягідівництва. Зокрема, сьогодні асоціація розпочала діяльність сертифікації розсадників, зокрема, впроваджує вимоги до цих розсадників щодо розмноження виключно легального та сертифікованого посадкового матеріалу, який би забезпечив стабільну високу врожайність і однією з вимог, які ставлять до розсадників, є надання сервісної та консультаційної підтримки для фермерів, які придбають цей садивний матеріал. Шляхи вирішення проблеми є. Залишається дочекатися підтримки від держави, позаяк за умови активного впровадження інтенсивних технологій та збільшення площ під садами, Україна має усі можливості, принаймні, відновити попередні обсяги виробництва фруктів. Для цього члени асоціації «Укрсадпром» надіслали листа президенту України Петру Порошенку із проханням стимулювати розробку та прийняття спеціального закону про садівництво та ягідівництво в Україні, який ініціювала асоціація, та внести відповідні зміни до земельного, податкового, цивільного та господарського законодавства, а також забезпечити сучасними фруктосховищами, обладнанням, зрошенням, впровадити стандарти якості і безпечності. Тож варто сподіватися, що керівництво країни зверне увагу на прохання членів асоціації «Укрсадпром», і усі проблемні питання будуть врегульовані, а садівництво на Закарпатті тільки розвиватиметься.